чуть-чуть научусь. Ну, тут техніка. Тобто техніка прийшла на тій відстані. Раніше вона на цих дистанціях її не було, вона відійшла з тих дистанцій. Ми теж активізувалися. Ну, це якась команда поступила. Активізувалися, бо наступ. Це все, мені кажеться, перед виборами якраз. До цього тишина була тут якраз перед виборами активно. Дуже активно. Зараз буде казати, о, Надіївку взяли. Щось не то, блядь. А? Щось не то, на. Що? Не так борт включився, так як треба. Ну, перезапусти. Потім боком зразу і цього. Я тут так довго бавлюся, блін. Давай, все, опускай цього. Нос. Там, походу, є. Вони вже нас тут чекали, не так на нас втикали, капець. Давай. Вперед пішло. Ох, ні, файно, в башні. Файно, загорився, є. Є, загорився. Так, в башні прямо. Підтягнули техніку на ближні дистанції і це особливо там часів яр той напрямок. Все? Так, все, я монтую. Солодка. Угу. Отразили 18 атак штурмовых групп, 25-й воздушно-десантный, 30-й, 32-й, 43-й, 44-й подразделением 58-й пехотный, 72-й механизированный бригад вооруженных сил Украины, 127-й и 128-й бригад теробороны в районах населенных пунктов Владимировка, Урожайное, Водяное, Донецк. Ask the West for more urgent military aid. At the Munich Security Conference on Saturday, he said an artificial shortage of weapons was strengthening Putin's forces on the battlefield. He called for additional packages of weapons and air defense. Авдіївська вулиця, от такий приватний сектор, от таке тут руйнування. Ось так виглядає просто руїни
лікарні. Все знищено повністю. Дев'ятий квартал Авдіївки. Тепер це місце виглядає так. Місце найстрашніших руйнувань. Будинки знесені, розвалені, розбиті. Тут був останній магазин Авдіївки. Люди якось виживають, тягнуть дрова. Паряться пічками. Ну так, друзі, виглядає зараз центральна вулиця. Красива колись центральна вулиця Авдіївки. Все просто розвалено, розгромлено. Це російські окупанти нищать українські міста. Все це зробила російська армія, російські окупанти, які прийшли просто нищити все. Тепер тут, в центрі Авдіївки, немає буквально жодного вцілілого будинку. Обгоріло практично все. Авдіївка – це Україна.